Вони – кращі боксери Харкова. Спортсмени, які змушують здригатися міжнародну спільноту на спортивних змаганнях. Вони – переможці та призери європейських чемпіонатів з боксу. На урочистому прийомі у міській раді їх відзначили грамотами та подяками. Айдеру Абдураїмову мер Харкова Ігор Терехов вручив посвідчення майстра спорту України міжнародного класу. Для Айдера бокс – сенс життя. Те каже, чим він живе і в чому вдосконалюється. 23 октября в Черногории я стал чемпионом Европы. Это были мои последние соревнования. Сейчас готовлюсь к чемпионату Украины снова, который будет проходить в Луцке. Я хочу там занять снова первое место и поехать на следующий чемпионат Европы, чемпионат мира, который будет проходить в сентябре. Я хочу побеждать соперников и морально, и физически, и технически. Менше розмов, більше діла. Ось за таким принципом уже 3 роки займається боксом Вероніка. На її рахунку не одна перемога на міжнародних змаганнях. На крайніх в рингу вона підняла руку переможниці чемпіонату Європи з боксу серед молоді. Вспоминаю всі тренування, все, що пришествовало побіді, вспоминаю свою папу, розумію, що я роблю це в його честь. Мой папа умер, и типа я как, не знаю, прокручиваю в голове, понимаю, что он бы мной гордился сейчас, и мне очень это, меня это заряжает дополнительно. Кожному зі спортсменів мер Харкова подякував за сталевий характер та невпинну жагу до перемог. Школа бокса в Харкові – одна з лучших школ в Україні, і я уверен, что эти традиции будут продолжаться. Я считаю, что для города Харькова, для нас всех очень важно, чтобы спорт развивался. Для нас очень важно, чтобы вы своим примером показывали, что бокс – это действительно выбор сильных людей, что наши молодые ребята должны заниматься в том числе и боксом, и другими видами спорта. И очень благодарен вам за то, что вы своими достижениями прославляете город Харьков. Спортивных вам больших успехов. И я думаю, что мы вместе будем идти еще к новым и новым целям. Тренери кажуть, готові цілком і повністю віддавати свої вміння вихованцям, адже самі живуть боксом. Тому кожна перемога підопічного є наче їхньою. Вони показують своїм приміром, що потрібно, щоб чогось добитися, треба багато роботи. Тільки якщо багато працювати, можна якби прийти до якомусь положительному результату, до медалі. Тобто нічого просто так не буває. Що стосується харківського боксу, це традиційно вже склалося якби з покон віків, що в принципі Харків все время на лідируючих позиціях по боксу. І якби ми стараємося це, ну якби нове покоління тренерів, це підтримувати і не підвести. Подарунок чемпіонату світу, которые мы не так давно были в прошлом году. Вот эти перчатки, которые боксировали в таких перчатках на чемпионатах мира. Давайте. Ігор Терехов подякував за подарунок і повідомив, що ці боксерські рукавиці займуть належне місце у майбутньому музеї подарунків. Леся Копелюк та Сергій Перець, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.